у 10 годин 15 хвилин доставлені в лікарню бригаду екстреної медичної допомоги. Двоє постраждалих осіб внаслідок падіння з лікувального апарату в районі села Погорилівки. Стан при госпіталізації важкий у пацієнтів постраждалих: важкі травми, політравми, травма голови, травма органів черевної порожнини, травма нижніх кінцівок. Одного із них проводиться оперативне втручання. Ми викликали бригаду лікарів-спеціалістів вузьких з обласних лікувальних закладів. Другий постраждалий, проводиться операція в другому відділенні з приводу остеосиндезу і репозиції травм нижніх кінцівок. Запрошено необхідну кількість плазми, еритроцитарної маси крові. Стан лишається важкий.